Так, ми ще в Юри, жеребця показали. Тепер прийшли, вилізли до горба. Прийшли показати, що привела Барбара. Котрий то? Цей? Це звідси та від Барбари, і по тому жеребця, що ми знімали. Васьовому білогривому. Як він називається? Барні і граф. А граф по тій другій кобилі, зараз покажу. То Юрі дві кобили. Фест. Красунчики, по скільки їм? Той 18 березня, а той 27 березня. 18 і 27 березня вони, два години. Вони два, так. Два жеребчики. Це звідси перший, то є Марусі, то є 27 березня. А ото від Барбари, то 18 або 17. Так, дивіться, воно там записано. Два красавчики. Що той файний, що той файний. Ну, той потужніший, в неї фактично молока достає, в неї, бо я даю таке молоко, то в неї... Але цей високий теж, цей вищий буде? А той вищий буде, так, той чогось вищий. А той грубий такий. А той грубший просто. Але що, я знаю, там не будуть... Моценні, два. Два чисті неолександрійці, чистенькі. Так, чисті. Що... Кобили з документами, все, паперами. Я, напевно, і на них буду робити папери. Дві кобили на них? Так. На лошата? Мені сказали, просто в 6 місяців ось робиться. Ну, лошата чисті на Олександрійці. То жеребець теж має документи, ні? Так, жеребець має полтавський завод. А кобили? Це Барбара теж полтавський, ні? Я не знаю, чи донецький, чи полтавський. А вона одеський. То що, з Шабоди? Там був такий? Так, Шабоди. То Сергій тримав, чи Андрій, чи Сергій, я вже забув. Давно ми вже її не вивідували. По воді. Я правда їм. Це машина. Сі, Барба. За лощиком. Вона тепер за лошатом, то вона гине тепер за лошатом. Красавиця. Але перед родами я два тижні їх лишив спокою. І відгородив їм, просто зробив як вольєри. Пускай, її найде до неї. Зробив як вольєри. І що вона окремо стояла, що та окремо стояла. Пів восьмій годині рано прийшов, вона вже собі. Красота. Вона розіпнута була і трошки похудала. Але зараз... Вона похудала? Та де годує лосі? Так би і не годувала. Це в неї друге лосі, так? Так, так. То була лошечка тоді? То була лошечка, тепер я... Тепер жеребчик. Тепер би були дали дві лошечці, ні? Але нічого, жеребчики теж. Жеребці не фано, на кожен товар буде свій покупець. Так, були файні. Жеребець, фест, ми показували. Тепер жеребця. О, ось, лише. Вони ще несуть наоборот? Або дві одну, дві ту? Ну, так ще не було, але що я їх... У мене так було, що кобила пустила до вас. Що тут просто. Так то вони разом бавили, що все разом. Кобила виробляє все фест. Вона дала потужне, досить потужне дала. Лоша, файн, це друге лоша, що то. Я до обіда сидів отако. Проголодався чи? Вона ще не пускала. Лоша як підходила, вона так аж пищить отако, що те. Але нічого. Тепер дюхка є, її навіть хоч би що. Так, тепер гуцька є. Вона вже тепер за лошатом гине. Молока дає, має достатньо, так? Дуже дуже. Ще найстегнай. Я пів літра такого молока, вона тільки... А ти здоїв, тепер маємо передати, так, маєш так, зараз так, передати. Так. То беруть діти, певно, ні? А то десь у долині попросили, бо вони шукають і попросили діти, ну, чи на коклю, чи що там слабі, і попросили молоко. І я так кожного ранку дою і просто передаємо там. То багато не треба дійти молока. Я там не знаю, що їм приписали, але пів літра доїти.
Це так красотку, пів літру даю собі сміл, давай. Молоко солодке має бути кипіт. Знаєш, а то ручне, то воно входить. Ну, лише за людьми було, бігало і все, воно таке. Але нічого, я і то приручиться буде. Кобила як гуд. Дам ще ту покажем. Тобто на їду, то просто я не знаю, що дивно. Що, Васе, будеш їхати? На котрі? Ну воно ручне капець, то що тут. А такі два будуть дні, як один. Капець. Хто собі купить два зараз жеребці і зразу буде? Ну. Ну, і два запекти і їхати. Просто що того чуть лисина і очі такі обведені, такі, що тут. Такі як кобили, підмальовані. Так, так. Ото такі ручний, можеш брати на руки його, що хочеш роби з ним. Ноги бери всі, там, ну він. Це мама другого лощика. Вася, ходи з ним сюди. Його молодший? Так, молодший. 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 Маруська. Така пара в його. Маруська і Барбара, так? Вона не палит? Чи вона лише відбила? Вона лише відбила, та я, ну, я, бо я... На шостий день я взяв жеребця, бо вона вже мала Барбара, то я взяв, а вона ще не мала. Я на шостий день вона вже стояла. Я так просто пробував, то вона стояла, то я вже відпускав зразу. І вона вже робилася теж, або на сьомий, або на восьмий день. Бо перший раз я привів, то вона не відпускала, а потім вже почала. А мені, вона так тепер би це пустила, так як. Так би не це. Та жеребець є, то не проблема. Є. Є. Ти її повів на. Може, що до гори отакої. Є. Є, Маша. Файні кобилки. Це старша, так? Так. У нас 12-го року. А нема такого, аби стали такого, ту кобилу, ту, такого нема, ні? Я питаюсь. Вони не б'ють, бо що той йде до тої, що то до тої, ну, вони не б'ють. А так не замічав би, що усади ту, ту, ту? Ні. Не замічав. Ще поки ні, а потім як уже хтось це. То можуть мінятися. Я так, що кобилу, може і не пускати кобилу. Ну, але вона щуриться, як вже так знаєш, дуже близько від Барбари, то вона щуриться. А Барбара, ота, якщо Барбари, вже так знаєш, що вже той. А Барбара ні, ото йде собі, ну, вона навіть не реагує. Та вона вже тепер за лошатом, то вона її вже... А між ними ж які днів є різниці? Ну, такої 18, і то 18, а то 27-го. Так, ідемо ще тих покажемо.
Та так. Може справді буде це за жеребцем. Та ще пустимо. Так би сліз пустило. Бо я думаю, то я питаю, коли ти пускав, що у ній ще є. Так. Та я що кажу? То такі, такої порода. А тут тісто гуцульська, так? Ва, це тісто гуцульська. Ух, і камінь на нас. Такі гуцули, що по лоскох не робили, партій як не було. Так, тут одна продається. Там нічого не продається з тих, так? Ні, з тих, Я буду говорити. Я це не продаю. Скорше всього, якщо оті дві... Оті продають дві. Оті підуть, а жеребець прийде. Оті перестануть. Це скільки? Скільки це? Оті 11. Оті 11 оті, так? А ті? Ті 4. І вони дві їдуть разом, так? Ми дві їдуть, так. Але в парі я так, а в одному кінці я ще не пробував її. Не знаю, як вона буде на однокінку. На однокінку не пробував. Пар їде, так? Спокійно, нічого не боїться, чим? Ні. Верхом возить, так? Верхом, бо на скалі діти їде. Я кажу, тут вони. Є, Умка. Є. Це Умка? Так. Юнк. Є. Є. Ти... Є. Але не пускає жеребця, не хоче. Не хоче? Йоу! А стара? Тоже, я приводив, то тільки перше то було, бо коли то було вже? Суботу чи як, то я то просто кубилки, на як вони вискакували, що... Кого будуть цікавити такі кубилки, але що нам в описі? Є! Є! Умка! Є! Та лише є. Є. А рудницю має файно. На скалах у нас поки. А ця запрягається, їде одна, так? Та одна їде, що треба, любе. І ще раз капець, тако тягнути, то дуже ще раз капець. Файна кабелка. Алло? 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 Поляни. А ви ще б не дочували? А ви що? Що ти хочеш її переселити? Тут є. Я що, жеребця не хочуть, не та, не та? Не хочуть. Тобто ворогу ти крив. А ну, покладь їх двох. Так, Каті, докупи. Є. О, Але що? Добре, бери їх, перебувай. Є. Йо.